Є знижки представляють вересневі знижки на Amixin IC. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. На броньованому автомобілі поліцієнти прямують з Оріхова до Малої Токмачки. Село у кількох кілометрах від лінії фронту і постійно потерпає від ворожих обстрілів. Звідти правоохоронці мають евакуювати 85-річну пенсіонерку, яка залишилася одна в розбитій хаті. Сина пані Марії Олександра кілька днів тому вбили росіяни. Чоловік їхав до сусіда, щоб допомогти залатати пошкоджений обстрілами будинок. Прилетіла півлітрового мотоцикла, на якому їхав її син. Син загинув на місці. Син доглядав за своєю матір'ю. Зараз, в зв'язку з тим, що вона мала мобільно, доглядати нема кому. Провели з нею бесіду. Вона погодилась виїхати до родичів, до міста Запоріжжя. А це вже прифронтовий Оріхів. За 2.5 роки повномасштабної війни окупанти знищили в місті всі комунікації та не залишили жодної вцілілої будівлі. Багатоповерхівки, в яких зруйновані цілі під'їзди, та приватні будинки, що перетворилися на суцільні руїни буквально на кожному кроці. Ворожі канонади тут не вщухають. Обстановка не дуже, як сказати, хороша. Прилітають і гради, і артилерія, 152-ї. Та дуже багато чого, і каби літають. Ще одне лихо для оріхівців – пожежі, що спалахують після обстрілів. По сухій траві вогонь швидко розповсюджується навколо. Дуже багато пожеж. У нас останні зміни було виїздів, не знаю, по 10-15 виїздів. Дома, літні кухні, гаражі, трава. Ще встигаємо воду розвозити людям. А рятувальники вам добре допомагають? Ну, не відказую. Ми на пожар визивали їх, приїхали, добре робили все. У нас на сусідній вулиці горіло те саме. Приїхали, навчили нас робити хлопалки. Ми поробили вдома хлопалки, тепер такі, як вони їх. Ну, щоб не все ж водою тушиться. Людей в Оріхові залишилося небагато. Більшість пенсіонери, які попри будь-що відмовляються покидати рідні домівки. Підтримують містян рятувальники. Вони саме розвантажують чергову гуманітарну допомогу. Хлібчик дуже добрий. Ми цілий буханку з'їли. До останнього відкладала рішення про евакуацію і 72-річна пані Людмила. Втім, майже тиждень тому все ж таки погодилася виїхати з Оріхова. У цій двоповерхівці пенсіонерка мешкала сама та доглядала за покинутими тваринами. Зараз будемо евакуюватися, не знаю. Мене не відпускають. Хто? Животні. У квартирі пенсіонерки вибиті усі шибки. Будинок не раз потрапляв під обстріл. Тут вже давно немає ні світла, ні води, ні опалення. Тож обігрівати оселю взимку літній жінці було би вкрай важко. Із переїздом їй допомогли поліціянти. Нема нічого, доча, нема нічого, внучечки. Окна он, баба позаклеювала. Тимчасово жінка оселилася в обласному центрі. Втім, є серед оріхівців і такі, хто виїхав і попри небезпеку таки повертається в рідне місто. Додому хочеться дуже хочеться додому. А ви звідки? Каже, у той. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер. Марафон «Єдині новини».